Ми продовжимо розмову з такого запитання російського наступу з боку Харківщини і Чернігівщини. Тут я не бачу, що тут щось помінялось. Перше дивлюся Харківщину. Так, розумієте, Харківщина їм просто конче потрібна. Це частина великого плану, таємного плану. І у нас є колесниця. Я не здивуюся, що вони активуються знову. Тому напрямку це зараз готується, да, по карті світу, якби десь накопичується, десь може це готується. На жаль, я не можу сказати, що Харків тема закривається. Вона ще не закривається. Харківщина буде боліти. Якийсь час буде боліти. Бо ми не закриємо жаль. Якщо ми беремо друге, нашу прекрасну область, саме Чернігівську. Ну, найближчий час Чернігів, я наскільки розумію, там не вистачає сил. Там іде історія накопичення, але не Черніговом єдине, все-таки там у нас двійка пентаклів. Я наскільки розумію, вони ще розглядають, чи одна, чи в одне місце йти, чи в інше йти. І це поки все-таки закінчують нас трійкою жезлів. Трійка жезлів це говорить, що напрямок розробляється, але це не щось, що починає рухатись глобально на цей місяць. Я не думаю, що там буде якісь такі глобальні зміни. Гарно. Хоча ми будемо бачити накопичення, ще раз кажу. Накопичення ми там будемо бачити. Саме, ну, на їхню думку, не вистачає, щось там не вистачає. Якісь, і нема оцього вирішення. В нас цьому розкладу дуже багато двійок. Я наскільки розумію, що вони розробляють якусь стратегію, може дивляться, аналізують, шукають місце, де ще можна втулитися, щось подібне. У них вони роздоріжжі. Ну так, ми якщо там спостерігаємо за новинами, то та, вони вчаться, вони змінюють стратегію, вони детальніше аналізують. Ну, на превеликий жаль, вони теж вчаться. Я знаю, що це специфічне питання і, можливо, його не буде видно, але ми там час від часу будемо за цим спостерігати. Якою ви бачите смерть Путіна? Ну, дуже багато дивилася. Смерть Путіна все-таки йде по дьяволу. По дьяволу, це, знаєте, це називається якась така вража смерть. Можливо, тут якесь буде саме отруєння. Можливо, це щось, що станеться умовно. Ну, тут допоможуть, тут точно людині допоможуть. Це не про те, що він вмер своєю смертю. Тому що по дьяволу там завжди є помічники. Дякую. І тут виникає наступне питання, тому що мені здається, що взагалі люди розділились умовно на два табори. Ті, які вважають, що це війна Путіна, і якщо він образно помре, війна закінчиться. А інший табір вважає, що це суспільство породило Путіна, і не було б його, був би інший якийсь там, я не знаю, просто з іншим прізвищем інша людина. Так от, чи продовжиться війна, якщо диктатор помре? Ну, умовно, якби він завтра помер, ну, можна мені так пофантазувати, вже вибачте, фантазію, от дуже так хочу. Я не бачу, що вона на другий день закінчиться. Чому? Тому що щось буде рухатися по якійсь накатанні, вони будуть знаходитись в упорядкуванні того, що вони там відхапають, і там головне це є внутрішня боротьба і так далі, тому подібне. А війна все-таки вона має, якщо це якесь закінчення, то воно має бути
знаєте, якоюсь перемогою, знаєте, і там якась буде підготовка. Про що нам говориться підготовка, що умовно, якби новий президент, він має показати, яку він величезну зробив роботу. От саме в такому. Це буде точно перемовини, це точно буде якесь узгоджені рішення, і це буде якесь визволення нації. От, так що, на жаль, дуже хочеться, щоб він ще сьогодні умер, але умовно там ще потрібен час, щоб вони там переколотилися і потім домовились, і вона тоді закінчилась. У мене просто зразу постало питання в голові, а що ту націю можна врятувати, яка породила такого диявола, насправді? Ні, там її не можна врятувати, тому що, вибачте мені, тут взагалі 8 мечів, тут там зомбі, да, вони закодовані, зачаровані, якщо хочете, і взагалі там по 7 мечів... Це в нас, знаєте, це такий аркан людей, які втікають від чогось, люди, які не хочуть бачити дійсність тут. І, тут не про врятування, тут чуть-чуть може про те, що вони зіткнуться з цією дійсністю, і їм навіть не захочеться туди дивитися. Я не перший раз дивлюсь цю тему. І мені здається, що якось з критичним мисленням там не дуже. І оце щось буде на кшталт того, що, як казали саме німці, а чому ми це не бачили, чому ми це не розуміли. Так? Тому що тут якесь таке, умовно, людей заставляють проковтнути ножа, так. А ніхто не може вижити після того, як проковтнув ножа. Так? І тут краще... цьому робити дуже великі супроти. Так що вони будуть саме чинити супротив, якось себе виправдувати. Ну, це теж людська натура, себе виправдувати, розказувати, чому вони це робили. Mm-hmm. Так що це, на жаль, не час одного дня, тому що по 8 мечів все-таки це надовго. Це надовго, вплив буде надовго. Не так швидко пробудеться нація, не так швидко вони це все приймуть, і не так швидко цю націю можна оживити. На жаль, так. Ви знаєте, я от задумуюсь насправді, а який урок має відбутись? Скільки часу має прийти, щоб до людей дійшло, що унітаз не важливіше життя твого сусіда і страждань твого сусіда? Ну, після того, як вони подібне щось переживуть. Саме, от вони мають щось подібне пережити на собі. Тут і так природа включилась, якщо ви спостерігали, да, і в них дуже багато і води прийшло, і вогню. Ну, крім того, що наше ЗСУ там сіє бавовну, то одна історія, але ще там і природа включилася в цей момент. Я не знаю, як вам, я ніколи не була жорсткою людиною. Теж ні. Але я з задоволенням слухала, як в Білгородській області вони кричали і казали, а чому ЗСУ бомбить, да? Я теж не зрозуміла, чому. Я думаю, чому? Так, чого б це раптом? Була інша сатисфакція, коли там ліси горіли в Сибірі, і я думала, що немає нічого, напевне, гірше, ніж помста природи, насправді. Тому що в ЗСУ є там обмежені ресурси, якісь там точки, де можна бити, а коли вже мстить природа, цього вже не зупинити, таких катаклізмів, напевне. Ми поговорили про російську владу, давайте поговоримо про українську владу. Яких рішень нам чекати найближчим часом від української влади? Яких рішень чекати від української влади?
ну, дуже багато рішень. Перш за все, знаєте, це якась комунікація, і взагалі в нас тут тільки чаш, яка говорить, що має бути щось на згоди якоїсь спільної угоди, не знаю, спільного рішення, що, в принципі, маємо діяти разом. І це якась така історія. Далі для мене, я думаю, що там буде ще якась історія з мобілізацією. Чому конкретно мобілізацію? Думаю, це дуже сильно схоже, що беруть за руку, кудись ведуть. І це, як працює такий маховик, який не можна зупинити. При цьому дуже багато страху, дуже багато різної інформації, і це приводить ступор. І ще раз повторю, якась історія в самій владі. В нас там починає працювати правосуддя, і правосуддя, яке працює по відлюднику. Знаєте, якась мудрість, яка стає значимою, стає видимою, і включається механізм суду. Це чи можуть бути різного роду викриття корупційних скандалів? Так, але це не просто викриття по правосуддю. Це конкретно, коли люди несуть за це, вже розплачуються за це, коли їх, вибачайте, сажають, забирають і так далі. От іще отака історія тут стає. І все-таки в нас йде ще така аркан, яку зовсім не, мені б не хотілося бачити, саме в українській владі двійка мечів, яка говорить, що прийшли до тупіку, прийшли до моменту, коли не вперед, не назад, як спутані, щось там воно, щось відбувається, але нічого не відбувається. От такі нам дають зараз рішення по владі. Я не знаю, як правильно поставити наступне запитання, щоб карти дали найбільш точну відповідь. Може, ви мені допоможете? Я не знаю, як правильно. Чи багато зрадників, чи скільки нам ще доведеться викрасти зрадників, які є? Ну, дивіться, зрадники ще є, вони працюють, і ще я не здивуюся, що якісь, через якийсь час ми будемо бачити знову ж людей, які, умовно, є зірками влади, але вони ж є зрадниками. Так що там вони є і своє роблять. А на друге питання, як довго це буде відбуватися, а отут я скажу, що це буде недовго. Не дивлячись на це, що в нас є карта місяць, що, в принципі, будуть путатись інформації і не завжди буде якби доказова база, але якоїсь дуже багато інформації стає видимою, будуть якісь документи підніматися. І документи не просто будуть підніматися, а це будуть документи з різних боків. Умовно, наприклад, я якісь даю документи, і ви даєте мені якийсь документ. І ці документи якось сходяться і показують, що, що якби вони все про одне й те саме говорять. І в нас ще є десятка печів. Умовно, зрадників почнуть прибирати, вбивати якимось чином. Вони почнуть зникати, як роса на сонці. Ну, Україні по великому рахунку, без різниці, як до чого з ними буде ставатися, аби їх не ставало. Але, напевно, ціна має бути такою, щоб хтось добре подумав, чи йому варто зраджувати державу, чи не варто. Ну, десятка мечів, вона важка. Це вбивство, це оці такі важкі смерті через якісь нещасні випадки, коли тебе розриває на куски. Так що вона дуже важка. Справедливо. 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 Питання президента Зеленського. Скільки він ще буде при владі? Я все-таки думаю, що він має свій срок умовно добути до якихось перевиборів. Mm-hmm. От, має добути. Єдине, що тут на президента Зеленського останнім часом у нас випадає трійка мечів. Вона випадає доволі часто. І якось вона дуже зачастила. Хоча тут як варіант, так, що якісь перевибори по, умовно були одні, прийшли інші. Вона є історія, але
трійка мечів говорить про те, що може по стану здоров'я людина піти. Вона з'являється так постійно, вона не міняється, але при тому нам показують, що він має досидіти. Мені б не дуже хотілося все-таки, дивлячись на те, що скільки він зробив любимої очині, щоб його вбивали. Але трійка мечів – це про, саме про те, що чи це щось з серцем зв'язано, чи це конкретно саме по трійці, коли вбивають. Да? Це теж у нас якби це карта вбивства, це одна із таких важких карт. Хоча є варіант, що все-таки він якби умовно тут досидить, тут і імператриця, і доходить до виборів, і потім якби відбулася зміна, і все. Але от ця трійка мечів, вона якось виходить, вона така підпутана, але вона є в полі, вона нікуди не дівається. Ну, ми ж, справді, регулярно читаємо, що було б радо, що російська сторона готувала напад. Неодноразово, багато разів. Але я би ще, чи звернули ви теж увагу, наскільки він постарів за той час? Я теж не бажаю йому погано. Він зробив величезне для України, він свою місію десь виконав, але погодьтесь, він став гірше виглядати. Ні, те, що він постарів за цю війну, як постаріли всі українці, да. Ми всі постаріли, ми стали, я не думаю, що це правильне слово мудрішим, ми, може, стали більш чутливі і в той же час більш жорстокі. От якби це не були такі протилежні стани, тому що більш чутливі, коли ти плачеш, як ти бачиш чужу дитину, яку вбили, і вона просто в ленті піднімається, і більш жорстокі, як ти бачиш, що відбувається з ворогами. Я зрозуміла, так. Вже тоді прийдемося по верхівці української влади. Одіозна персона, з якою багато хто був незгідний. Пан Сирський. Чи його замінять? Цікаво. Я думаю, що його замінять. Тому що дивилася недавно по Сирської, там була якась інформація, що не можуть вибрати, зараз є цього вибрати. Уже якесь завершення закінчилось. Знову ж нам показують, що був вибір, але він закінчився. Це бути, має бути якісь умовно, да? У нас Сирський іде як людина віці, а це має хтось бути молодий. Тут рицар мечів – це хтось, хто зробив дуже швидку кар'єру. І умовно, можливо, ми взагалі цю людину якийсь час не знали, а потім вона якби вилітає, да, звідкись. І це кар'єра військового. Це саме військовий, якийсь професіональний, який вчився, в якого є якийсь досвід. Але це, ну, просто Сирського нам показують, да, як старого, а це зовсім якийсь молодий. Чудово, це моє особисте чудово, але воно таке є, бо я ведуча. Доля Покровська і Краматорська. Багато страждальні міста, на жаль. Ну, Краматорськ будуть старатися брати в опалу, якось обійти, і щоб його зайшли. Я все-таки думаю, що його відіб'ють, але мають принаймні якось хоч доторкнутися, там мають саме, якось, знаєте, дуже близько, от саме дуже близько. Туди має бути кинуті якісь заходи, там буде дуже страшно, і взагалі там якось не про те, що дуже швидко якось там захоплюють, а там щось дуже довге. От що там воно має бути саме, якось мають обійти в опалі, підійти, і це взагалі якась дуже довга історія. Якщо ми дивимось по Покровську, там будуть по ньому працювати. І я все-таки думаю, що
На жаль, у нас тут 5 пентаклів, люди будуть виїжджати, тут, в принципі, карта біженця і страшний суд. Я думаю, постараються знести Покровськ, як би там це не звучало. Ну, єдине, я хочу побажати, можливо, у нас є глядачі з цих регіонів, бережіть себе, тому що ваше життя – це є найважливішим, краще вийти, потім змога буде повернутися, бережіть своє життя, своїх рідних. У мене є запитання останнє, фінальне. Я його залишила на десерт, бо воно буде звучати так, як десерт. Які хороші новини на нас чекають? Ну, перш за все, знаєте, це знову якась підтримка, ми щось отримуємо. В принципі, навіть по цьому аркану я не здивуюся, що ми десь просунемося. О. Це не про те, що щось швидке, тут зразу не по швидке, ми просуваємо все-таки по двійці мечів. Це, знаєте, там десь в якомусь моменті якась позиція не розв'язувалась, не рухалась не сюди, не туди, і тут вона починає рухатись. Це стара історія, це не сьогодні почалась, а саме приходить підкріплення, і ми починаємо десь рухатись. Там точно таке буде. Слідуча історія, знову ж піднімається тема, що у нас є чогось багато, саме зброї, і зробимо зупинку. Я так чекаю на фронті якусь зупинку, на якому десь вони там мали пріоритети, і зараз вони просто закінчаться, тому що в нас і буде чим, і буде тримати оборону. І взагалі тут і хороше, так, не дивлячись, що це тільки двійка жезлів, не дивлячись на те, що умовно двійка жезлів говорить про нову стратегію, про якесь нове бачення, але воно йде по сонцю. Має якось Україна, це ж все-таки з нашої сторони, прийняти нову стратегію, якісь нові дії, і ми дуже швидко будемо результати бачити. І оці результати, вони дуже дорогі. Хочеться запитати, що ж це за стратегія? Тому що мені цікаво. Я все-таки думаю, що це якесь масове вбивство ворога. Не знаю, що це за стратегія. Чи ми якусь зброю там отримуємо? Що вони там умовно вчора були, сьогодні їх нема. І от якась такі, ну, дуже цінні для України новини.